Добрий ранок, шановні брати та сестри. Мене звати пастор Євгеній Жаков. І сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Матвія. 8 розділ, 22 вірш. Та Ісус каже йому: «Іди за мною і залиш мертвим ховати своїх мерців». Слідування за Ісусом приводить нас до вирішення багатьох проблем. Це зрозумів Петро, який запросив Ісуса Христа до себе додому, коли побачив, як його теща, яка страждала на гарячку, зцілилася і почала служити їм. Деяким людям Ісус говорив про складнощі, які на них чекають, якщо вони за ним підуть. Підійшовши, один книжник і сказав йому: «Учителю, я йтиму за тобою, куди б ти не йшов». Ісус же йому каже: «Лисиці мають нори, небесні птахи – гнізда, а син людський не має, де голови прихилити». На тих, хто слідує за Ісусом, чекають не тільки чудеса і силення, а й гоніння. Тоді Ісус сказав своїм учням: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною». Обираючи йти за Ісусом, ви обираєте не тільки чудеса, а й хрест, який доведеться нести все життя. Віра в Ісуса – це шлях, що вимагає відданості та готовності прийняти всі випробування. Нехай цей шлях буде благословенний і сповнений його благодаттю. Амінь.